Наближаємо 62-й сезон моєї кар'єри, залом закінчилося, ми граємо в першому турі проти Вестхама, бачимо їх составчик, тут Лукас Пакета, Бовен, Цоусак, Альварес, Кудус на банки, дерчі сидить. Нічого цікавого, кажуть, я думаю, що ми заберемо цю катку. Ви думаєте, що тут вебки, тому що я перший раз в житті записав, мій состав, бачимо Хвіча, Роналду, Нкунку, Салах, Галахі, Фернандес, Шилл, Памікано, Саліба, Джеймс і Терштеген. Чому дві вебки? Тому що я записував і вперше в житті чомусь не записав сам із голос. Чомусь цього не було. Я не знаю, що я зробив неправильно, що зробив неправильно. Це, звісно, було сильно неприємно для мене, тому що мені приходиться це все налажувати. А це не є дуже гарно, тому що не було тих емоцій, ви бачите цю таку, як то кажуть, кат-сцену. Прикольно, але воно не доїдає, тому що воно одно і теж. Тут поліцаї англійські, вболівальники, перший день сезону Мухаммед Салах. Я на нього дуже сильно розчитую. Я в цьому сезоні хочу взяти топ-1. Хочу взяти топ-1. Мене більше нічого не цікавить. У нас немає Ліги Чемпіонів, у нас немає Єврокубків, у нас є кубки і АПЛ. Я розчитую на Салах. Салах по флангу дає Енцо біоблишку. Не забуває, я радий, але не сильно. Знову Чилвел, Хвіча, Корес, Хіліан, Соло. Він зараз тут буде крутить, мутить. Тут якісь фінтюлічки він зробить, якийсь мікродрібінг, оп, знову убрав, дає на Кунку, там був пас не на нього, але на Роналду чомусь проспав. Кунку вибирає, б'є, вартар на місці. Роналду, типічний бах, ви подивіться на цей бах. Він просто зупиняється, тут Кунку б'є, далі Хвіча, коротше ми м'яч щиряємо, 74-0-0. Це перша гра АПЛ, вона дуже тяжка, Хвіча з соло. Ми були сильніші, чим Вест Хем. Кунку б'є, штанга, Аріоля, не штанга, Аріоля відбиває, я трошки в шоці, тому що ми сильніші, ми краще грали, опять-таки, тут п'ятерна заміна, опять-таки, я хочу про спорт, поговорити, що, коли ти наважуєш Андрійка Ретрич, Андрійка, Галахер і Лукаку, тобто ретробой почав атаку, дав пас на Галахера, я тут радію дуже сильно, як ви бачите, і Лукаку забуває, ще побачиш такий гол, там є такий чувак, у нього фамілія Андрій. На формі написано Андрій, там якось фамілія, у нього інша. Я його назвав ретробоєм, зараз ретробоєм я назвав. Короче, ці емоції, які зараз я говорю, це не цікаво, тому що я їх просто говорю. А на вебки ви бачите ті адекватні емоції, коли які під час цього всього розвитку. Короче, ми по факту скочили, але не скочили, ми були кращими. Тут ближку, притірочку, Аріоля не справився. Аріоля їх дуже сильно спасав, але ми забираємо. Друга катка у нас проти Тоттенхема, це вже сильний визов. Ми граємо на виїзді, в них Річарлісон, Кулушевський, Бадяшвілі наші, Вікаріо, Ромеро, Педро Поро. Кайседо в них навіть є наші, який сидить на банки. Дуже сильна команда Тоттенхем, але нічия, перемач, нічия, в нас перемога. Але побачимо зараз гру. Далі, зараз буде наш составчик, я не помиляюся вже, чи я зробив замін. Ні, Роналду я все-таки оставив на полі, другий матч підряд, в першому матчі Роналду ніяк себе не проявив, в другому матчі зараз побачимо, як він це проявить. Енсо, Нкунку, тут ми зарядилися вже, я руками махаю, що типу, ми зарядилися на Тоттенхем, це типу, плюс-мінус лондонське дербі. Ми сильніші, тут Упамікано дуже сильно вверх підійшов, тут Енсо дає на Роналду, ну Роналду не встигає. Ну тут скоріше, мабуть, не те, що Роналду не встигає, пас був від Енсо, контратака. Тоттенхема, Сон Хін Мін, його фінеси, це страшно. Тут ми зараз закриємо, вроді, бо він тут не пробив п'яточкою. Тут Бінтактур нас прощив, або Терштеген нас просто спас. Кунку, в соло Кунку біжить. Кунку це Тащор. Хвіча, Кварацхелія. Роналду тіряється знову, не відкривається. Хвіча крутив, так нічого не забив, Вікаріо забрав м'яч. Знову контратака, Медісон. Там Річарлісон забігає. Ви подивіться, як вони нас розривають на контричах. На контричах вони нас просто жорстко розривають. Але захисники плюс-мінус стигають, тут Упамікано засейвив. Не до кінця. Сон Хін Мін десь там бігає, Бінтактур знову. Регі Леон, це вже їхній ЛЗшник. Диві, подивіться, що він робить. Проходить просто. Тут Річарлісон б'є, Саліба. Саліба і Чилвел просто їм аплодисменти. Кунку йде в атаку. Тут того, хто у нас? Енсо, Роналду знову не відкривається, Енсо що робить, б'є штанга, нам не повезло, там Бадяшвілі скочив кутовий. Знову Медісон, Сон Хін Мін, Педро Поро, небезпечний удар Педро Поро, тут вже Терштеген. Тобто в лондонському дербі плюс-мінус, була Сон Хін Мін знову хоче фінесік пробити, він б'є фінесік, але є на нас Терштеген, зараз ми її купляли. Тобто
Тут Тоттенхем непогано грав. Нкунку виход один на один. Що зробить Нкунку? Ну він тут неправильно зробив, він просто пішов вперед і зблизився з вратарем, зовсім у кута би йому не забити. Дивіться, що зразу зробить Чілов, але подивіться на нього. Бам, одного, другого, фінти, третього. І тут того просто не хватило йому скіла. Просто не хватило йому скіла, але я не помиляюсь, то буде кутовий. Так, да, був кутовий. У Помікана як високо підійшов. Тут якась херня вийшла, але тут вийшов якийсь мінімдар Палмера. Палмер вийшов замість Нкунку, до речі. Саліба. Саліба пішов в атаку. Чому захисники ходять в атаку, я цього теж не розумію. Сєлін б'є, Вікаріо на місці. 81 хвилина, хлопці, 81 хвилина. І, якщо чесно, я гру записував ще 17 травня. По моментам, да, Тоттенхем що створював. Ну, це вирішальний момент зараз буде. Сон, Хен, Мін. Ви просто подивіться на цю красоту. Бам, фінесік, 85-та, і ми йде, ми в жопі. По цим моментам ви бачите зараз, що гра непогана від Тоттенхема. Тоттенхем на контратаках трошки, як то кажуть, наказував, плюс-мінус, да? Але по грі самій, це було настільки мало. Ми настільки багато всього створювали, просто у нас не виходило. У нас як штанга, рікошет, Вікаріо спасав, я дуже багато не вирізав. Тут, ну тут класичний сон, R1, фінесік і... Бам, і все, і ми в гавні. Обідно було, якщо чесно, обідно, ми бачимо на вебки, бачимо, але це обідно, тому що ми заслужили на цю перемогу. Але ми її програли, тут руку пожиття тренерів. Отакий другий матч АПЛ, ми його програли. Це було нечесно. Далі нас Кубок Карабао Кап проти Борнмута. Я спочатку хотів поставити, давайте подивимося їхній состав. Тут нічого цікавого, забарний на банки, все, я навіть не хочу про це навіть говорити, все. Хотів поставити на Кубок. Лукаку, до речі, грає в основі зараз. Дісасі вийшов замість Саліби. І замість Хвічі вийшов Стерлінг. Така, і замість Джеймса вийшов Кукарелі. Такий, я зробив ротацію, але я хотів ще глибшу ротацію зробити. Карабао Кап, Салах в перших двох іграх, АПЛ. Сильно мене не здивував, навіть трошки розстроївся. Бачимо вболівальників Борнмута. Вишні проти нас грають. Тобто вони були заряжені. Бачите їхні моменти? Їхні моменти були. Ось, дивіться, Трауре. Який пас, да? І Данго б'є. Тут DCC не заблокував. Я в шоці. Ви просто наблюдайте за мою вебку, на мої емоції. Ну, Нкунку, Галахер, Енсо б'є, вратар на місці. Просто наблюдайте мої емоції. Це не... Те, що я зараз вам нагаваю, це не цікаво. Просто подивіться на вебки. Ну, ви не записалися. Не записалися. Тут я, до речі, говорю, знаєте що? Нахрена ви подаєте кутові? Подивіться на вебку. Нахрена ви подаєте кутові? Якщо ми не забуваємо, і тут шоу Лукаку. Лукаку вийшов в третій матчі в основі і зразу побіг до мене, забив гол. І цим самим він показує, що він поки мені скарше, чим Роналду. Роналду, якщо не помиляюся, на даний момент 0 голів, 0 голівих передач. Поки мені в АПЛ. Енсо, дивіться, який пас від Енсо був. І Мухаммед Салах. Ну тут. Він показав, що він мав бити вдальку, але вдарив ближку 45 щитерна. Шикарний пас від Енсо, я думаю, що він біжить до мене, але він біжить до кого? Біжить до Палмера. Подивіться на репку, я думаю, що він до мене біжить, я дуже типу обнімаю. До тренера, а нічого до Палмера біжить, я знаю, вони з Палмером кочували, це вже не перше празднування, коли вони з Палмером. І подивіться, він зараз був типу під праву, щоб вдарити вдальку, але вдарив ближку, красава Салах, в кубку. Ну проти бомжек, звісно, да. Галахер, дивіться, що робить Галахер, відібрав на нашому, дивіться, який солопроход Галахера і дає пас на Лукаку. Лукаку. Ромелу Лукаку не пожалів, дав пас нам Кунку. І Кунку що робить? R1, фінесік і 3-0, вишні просто в жопі. Ну, по факту, ми даже їх розірвати, ми сильніші них. Ми і проти Тихана були сильнішими, не дивлячись на нарізки. Але ми програли. Мудрик, Палмер, там червона зараз буде, що? Карточка кому? Не пам'ятаю кому там. Тут Забарне прийшов, що мені розказав. Забарне, давай йди, бо тобі ще теж червону получиш. Мудрик теж, типа, ти що, дяля? На Палмеру, Кілкені. Ну тут явно червона. Такий мікромомент, який вам показує. Рахім Сєрінг вдальку, 4-0. Тут вже без шансів, після червоної карточки вони вже всі, вони попливли. Жаль, ви не чуєте мої емоції, які я там говорю. Палмер, Мудрик. Мудрик дає пас на кого? На Роналду на Палмера. Це Роналду вийшов замість Ромелу Лукаку. А Палмер замість Нкунку. Я з Палмера забив центрально атакуючого півзахисника, він не буде тепер ПП. Такий кубковий матч, Терштегн стояв 0. Я його з цим вітаю команду, ми пройшли далі. І далі на третій матч проти Челсі. Кажу, проти Лестера. Лестер, який вийшов в АПЛ знову.
Варді в них де? В них Варді немає, він походу завершив кар'єру. Мавідіді в них є, Рікардо Перера в них є, Нінді, центральний напівзахисник, Коді в них є. Тобто Іхіаначо, який колись грав год 5 назад в Манчестер Сіті і був типу топовим. Це я все це саме зараз плюс-мінус говорю. Дивіться, вони першу ігру програли, нічия, а другу виграли. Знову Сєльних остається, Саліба вертається, Лукаку в основі, бо тому що в кубку непогано відіграв. Роналду вже сідає на баночку, бо тому що Роналду, ну камон, поки він таке собі. Знову Нкунку, Лукаку. І тут що? Я думав, там якийсь фол, але пацани, тут офсайд. Таке буває дуже рідко, таке буває максимально рідко, але був офсайда. Ндінді. Макітер якийсь, не знаю, знову Ндінді, тут не потенційно небезпечний удар, але він мімо. Я зараз легко на це дивитися, а тоді, повірте, це був небезпечний удар. Салах, п'яточка на Енса, Лукаку, Нкунку, ближечку, просто бам, і я. І я дуже радий, тому що тяжкий був напружений матч, і п'ятаки. Ці емоції зараз, вони ніякі, тому що ти просто дивишся, як по факту, тому що ти трошки пам'ятаєш, що це було. Це було 17 травня, сьогодні вже 22. Атака Лестера. Кеннон, ви подивіться, скільки наших разів, скільки Лестера, але зараз побачите, яка була атака. Берен, і дивіться, Мавідіді, нам Чуби не забив, щоб був би з першої 1-1, якби не Тірштеген. Якби не Тірштеген, Енсо, Лукаку, Лукаку дає на Нкунку, і Нкунку, дивіться, що зараз робить. Бам, під ліву. Чи яка це права була? Під ліву, да, і... У нього п'ятерочка на ліві, а на правій в нього, вроді би, оцей. А на правій в нього шостройка, нічого, рейт не качається, а зв'язочка не качається. Класичний удар від мого, і останній удар на 90-й хвилині, 92-й хвилині від Лестера, він нікуди, і що, ми 2-0 виграємо Лестера. Така була кар'єрка, я дуже довольний, тому дякую за перегляд, всім удачі.